Шановні глядачі, нам зараз потрібна ваша допомога. Нас щойно вибило з інтернету, і ми насправді не знаємо, чи не стрімить ще хтось на цей самий канал. Відпишіть, будь ласка, чи не було зараз включення когось з наших журналістів, і якщо було, то кого, щоб ми могли порозумітися, і ви бачили картинку з двох камер, а не з однієї. Відпишіть, будь ласка, якомога швидше зараз в чат, чи не було включень з інших... чи не було включень інших стрімерів на цей канал. Перед вами два водомети. Прошу. Так. Moscow Calling каже не йти на Майдан, а знімати зверху, бо там безпечніше. Moscow, ви подивіться, де ми зараз знаходимося. У колах один беркут. Я думаю, що це найбезпечніше. Дякую, я зрозумів, що Ліда. О, Валера, слухай, я тебе прошу, зв'яжись, будь ласка, з Лідою, вона включається в наш стрім. Скажи, будь ласка, хай вона цього не робить, хіба б в неї було щось найважливіше. Валерій, ще раз до тебе прохання, будь ласка, зв'яжися з Лідою і скажи, щоб вона не включалася в стрім наш, а стрімила на інший канал. Дякую. Всі, хто нас чують, кияни, будь ласка, якщо і жінки тут хочуть, не хочуть нікуди йти, то, будь ласка, надії, допоможіть зараз. Бригада медиків прямує інститутською. Так, отже, як щойно сказала Поліна, рухається бригада медиків зверху, вони спускаються. І знову ж таки, ми ще раз звертаємося, всі, хто нас бачить по інтернет-ресурсу, по телебаченню. Ми просимо... Отже, шановні глядачі, з вами Поліна і Тимур. Виглядає ось так. Чоловіки, всі, для кого зрозуміло, що таке честь. Ми зараз з вами на місточку. Довкола велика кількість беркуту, його дуже багато. Зараз покажемо, що... Так, дивіться, йде підкріплення. Так, ідуть снайпери. Шановні глядачі, йдуть снайпери. Зараз ми вам спробуємо показати краще. Ось, ви бачите. Ні-ні, ось снайпери йдуть. Зліва від цього сірого. Будь ласка, просим всіх на Майдан. Зараз немає кожною хвилиною, кожної півгодини прибувати сюди на Майдан. Чоловіки, чоловіки, всіх на Майдан. Юля, дякую, дуже приємно. Медикам такі, якась у них перешкода на шляху, вони не йдуть далі, тримаються осторонь кордону цього беркуту. Можливо, підемо все? Хороше місце. Складається враження, що у медиків якийсь інструктаж, щось такого плану. Так, а зараз ми вам покажемо Майдан.
продовжуйте свої злочини. Ми ще раз звертаємося до киян. Шановні глядачі, як ви бачите, Майдан заповнений вщент. Зараз ми вже бачимо, що людей... Для того, щоб розігнати цих людей, треба зробити щось неможливе. Кияни, чоловіки, приходьте на Майдан для мирного, законного виявлення своєї позиції. Священники, вийдіть в дзвони. Королівство Ховенство всієї України, я прошу. Так, на сполох жодна з церков не б'є наразі. Сьогодні вся Україна має бути перед дзвоном. Леонід, я не знаю. Я не знаю, чи багато росіян, сказати не можу. Організовуйте молитви. Будять по прапору, як все має бути. Що дивіться, ось нарешті до нас долучилася Ліда. Це саме та людина, яка вибивала нас з каналу. Ось, привіт, Лідочка, як справа? Привіт. Включайся, ти на який канал стрімиш? На Live Action. І я на Live Action. Чого ж ти включався на Live Action, я на ньому до 7 ранку стрімлю. А я стрімлю десь другий дня. Ну, Тимуре. Я так само звертаюся до всіх уборних. Ти на що зараз стоїш? Я говорив, що молитва буде і не буде зупинятися. Так, значить, Тимур нас показує сторону. Я просто, Тимур, чи хочеш показати сторону Беркут? Я не можу, коли в Мінському парку. Нам треба міняти канали. Я зараз включусь тоді на основний. Шановні глядачі, у нас непорозуміння, пов'язане воно з тим, що в нас двоє людей стрімить на один канал. Отже, Ліда зараз залишається на каналі Live Action. Отже, вона залишається на каналі Live Action, а ми переключимося на інший, на прес-клуб. Щойно до нас звернулися працівники Беркуту і попросили покинути місток.